Друзі, сніданок з 1+1, ваша точка опори, щоб не було. Ми велику частину ефіру мовили з укриття, відбої сигналів тривоги по всій території України, ну, серед тих областей, регіонів, в яких була вона оголошена самого рання, і тому ми повернулися в студію. Так, ну і поки що, за попередньою інформацією, більше 10 ракет було збито. Більше інформації, ще й статистики буде пізніше, друзі. Ну а ми зараз поговоримо про робітничі. Ми поговоримо зараз про професії. За даними аналітиків на ринку праці, в наступному році 65% бізнесів планують відкривати нові вакансії. Тож, якщо ви у пошуці роботи або ж хочете перекваліфікуватись, це все дуже просто. І зараз для цього, ну як дуже, я так сказала, прям дуже просто. Ну, але є така можливість, і, ну, напевне, зараз якраз ідеальний час для цього. От для того, щоб було легше зробити це, сніданок з 1+1 разом з Національною платформою актуальних знань і навичок «Дія», освіта, запустили рубрику «Знайомство з професією», завдяки якій ви можете дізнатися про багато нових можливостей і ближче познайомитися з цікавими і затребуваними професіями. Наші журналісти Христя Биковець і Андрій Люховець на собі їх перевірятимуть і покажуть вам, чи складно опанувати той чи інший фах, і що для цього потрібно зробити. Ну і треба додати, що перед цим Андрій і Христина вже традиційно проводять онлайн-навчання, переглядають освітні матеріали на платформі «Дія освіта». І сьогодні наша Христя тестуватиме професію СММ. СММ, я намагаюся вимовити SMM. Правильно. СММ. СММ-менеджера, отак правильно. Так, як її зацікавила, яка її зацікавила при перегляді професій. І тому з цікавістю вже з мінімальним набором знань і навичок вона відправилася опановувати фах на практиці. Що з цього ви вийшло, дивіться далі. Вам написати пост чи зняти рілс? Сьогодні ми поринемось у світ соцмереж, адже я вас познайомлю з професією SMM-менеджера. Чим він займається, що потрібно знати, аби стати профі з розвитку бізнес-сторінок у соцмережах? Та які перспективи у професії розповідатиме мені сьогодні справжня гуру SMM Ксенія. Чому ви обрали професію SMM-менеджера? SMM – це універсальна професія, вам так скажу, тому що майже будь-які цілі бренду можна вирішити в соцмережах. Наприклад, зробити його впізнаваним або ж збільшити продажі. Мені дуже подобається в цій сфері те, що ти дійсно можеш бути і блогером, ти можеш бути копірайтером, ти можеш писати тексти, уявляти себе письменником. Тобі доводиться виконувати дуже багато в собі різних ролей, так носити, і це дуже заряджає. Скажіть мені, будь ласка, що має вміти SMM-менеджер? Чи можемо виокремити три найголовніші навички? Перше, це точно має бути емпатичним SMM-менеджер. Адже дуже важливо відчувати потреби бізнесу і людей, для кого ти створюєш контент. Так, друге. Да. Друге. Вміти аналізувати, які формати заходять аудиторії, як аудиторія реагує на різні теми. Розберемо на прикладі Інстаграму сніданку. Ми бачимо, що в нас прикріплене, наприклад, посилання на Фейсбук, хоча написано, що там дивіться на Ютуб. Тобто, можливо, ще додати посилання на Ютуб, тобто зробити мультипосилання. Ми можемо погортати стрічку і, наприклад, я от бачу, що ми відкриваємо там, де селфі нас ведучих, так? І бачимо, що під такими дописами люди дійсно про щось говорять, вони діляться своїми думками, вони щось запитують. Тож саме такий контент збільшує кількість підписників та їх залученість. Наші ведучі, будь ласка, частіше фотографуйтесь. І третя навичка – це вміння генерувати пропозицію і якісно її виконувати. Так, ну, наприклад, Ксенію. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо бренд «Дія освіта», можемо для них зняти рілс. По-перше, чому рілс? Тому що це все ще інструмент, який дає органічне охоплення, і можна просуватися безкоштовно за рахунок нього. Ну що, переходимо до практики. Давайте нарешті вже знімати рілс.
Ідея нашого рілсу – коротко розповісти, кому ж підходить професія СММ-менеджера. Оскільки я подивилася серіал «Надія освіта», а Ксенія вже профі у цій сфері, ми підготували для вас невеличкий тест. Але спершу виставляємо штатив, світло та підбираємо ідеальну локацію. Коли ми обираємо фон, я вважаю, що все ж таки краще зробити так, щоб там було якомога більше деталей. Так, Ксенія, зараз деталь у нас лампа, правильно я розумію? Так, це такий світлий елемент, який привертає увагу, і люди можуть на нього звертати, угу. Да, і дивитися таким чином ролик ще раз. Однак найважливіше – зробити так, аби наш рілс не перелиснули одразу ж. Тому тут діє правило перших 3 секунд. Треба зачепити і дати якраз таки цей заголовок, який її зацікавить, да, щоб вона там затрималася тут трошки довше. Тобто я пропоную почати, наприклад, там 5 причин йти в СММ. Ну що, поїхали! 5 причин йти в СММ. Коли людина бачить заголовок, далі вона має зрозуміти, що їй треба робити. Тому тепер даємо заклик до дії. Пройди тест і зрозумій, чи підходить тобі ця професія. До речі, вирішальну роль у відео для соцмереж відіграють ще й титри. По-перше, субтитри взагалі треба для того, коли люди дивляться без звуку, да? Їдуть, наприклад, з роботи додому. А по-друге, звісно, коли там більше шрифт, він більше привертає увагу. Відзнімаємо тепер сам текст. Я спеціально трішки потримаю інтригу. Хочу, щоб ви це побачили вже у готовому варіанті. І що нам важливо? Нам дуже важливо в кінці дати якийсь заклик до дії. Угу. Так краще буде для нас, щоб користувач залишив якусь реакцію. Тому закликаю. А поки пиши в коментарях, які питання з цієї сфери тебе цікавлять. А тепер трішки магії монтажу і вуаля. 5 причин йти в СММ. Пройди тест і зрозумій, чи підходить тобі ця професія. Перший факт – друзі постійно просять тебе сфотографувати. Другий факт – написання текстів – твоє хобі. Третій факт – ти обожнюєш дивитися рекламу і помічати, як бренди себе презентують. Четвертий факт – ти знаєш, який блогер про що розповідає. П'ятий факт – ти і інтернет – нерозривні речі. Якщо хоча б 2 пункти про тебе, сміло пробуй себе в СММ. А поки пиши в коментарях, які питання з цієї сфери тебе цікавлять. Скажу чесно. Чесно, робота настільки цікава та креативна, що я навіть не помітила, як минула наша зйомка. А от заробляють СММ-менеджери в Україні від 12 тисяч гривень і до декількох тисяч доларів. Адже все залежить від кількості проєктів і, звісно ж, рівня навичок. Ну, це професія і справді для дуже творчих і активних, креативних, тих, хто прагне постійного руху, постійного розвитку, а можливості роботи від просування невеличкого магазинчику у вашому дворі до співпраці з відомими міжнародними брендами. Це все можливо, варто лише навчитися. Ну, а зробити це можна всього лише навсього в декілька кліків. Просто перейдіть на платформу «Дія освіта» і подивіться серіал. Крім того, на платформі є ще дуже багато інших різноманітних професій, від грумера до SEO-спеціаліста. Профорієнтаційний тест і перелік актуальних вакансій у вашому регіоні. Варто тільки зареєструватись, і кожен може здобути важливі знання заради власного успіху. А вже наступної п'ятниці наш Андрій познайомить вас і перевірить на собі нову професію – кондитера. Скоро загальнонаціональна хвилина мовчання. Чекайте.